Друзі, вітаємо! Підводимо перші підсумки нашого новорічного розіграшу. Зараз я назву перші 20 переможців нашого конкурсу, яким ми вже відправили гарантовані призи. Ось такі оригінальні лоліпопи з натуральної карамелі ручної роботи. Нагадую, такі смачні подарунки бабасіки дають новим підписникам каналу, які виконали всі умови конкурсу і надіслали нам на імейл свої контактні дані. Отже, зараз я озвучу імена перших переможців. А перед цим нагадаю, що конкурс ще триває до 15 січня і всі можуть взяти у ньому участь. Отож, ми вже відправили наші карамельні призи ось таким підписникам. Мирослава Валієва, Анна Третьякова, Оля Модало, Валентина Сирота, Ярослава Дрозд, Надія Тулубенко, Анюта Бондарук, Надя Поляк, Юлія Козловська, Оля Калиневич, Світлана Лозова, Лариса Жигуліна, Тетяна Вінтер, Ірина Андріяш, Оксана Кошло, Марина Осова, Юлія Обенцова, Олег Пінчук, Анастасія Бульба і Strawberry Workshop. Також наші смачні карамельні лоліпопи вже отримали Анна Куриленко та Марина Рибакова. Зауважимо, що це далеко не всі переможці, а лише незначна їх частина. Решті переможців ми обов'язково вишлемо їхні подарунки трохи згодом, про що також знімемо відео. Крім того, не забудьте, що на початку січня ми проведемо розіграш головного призу конкурсу – кілограма еко-карамелек від Карамеліто. Звертаємо вашу увагу, що вислати призи ми зможемо лише тим учасникам, які надіслали свої контактні дані на емейл. Ще раз нагадую умови конкурсу. Перше – підписатися на наш канал. Друге – залишити лайк. І третє – написати коментар під відео із розіграшем і з текстом «У новий рік із бабасіки», а також відправити на емейл, указаний під тим відео, свої контактні дані, щоб ми знали, куди висилати приз. Вітаємо з прийдешніми святами та хай щастить!